Да, діти, внуки в нас є. Ми хочемо їм допомогти, щоб жилося їм далі у мирному небі, у дружбі, щоб всі розуміли, що це таке, щоб більш такого не було. Демидов айылы Киевтен түндүккө карай кеткенде 40 чакырым аралыкта жайгашкан. 4000ге жакын тургуну бар чакан кыштакта аялдар атайын ыктыярчылар борборун уюштурушкан. Айылдын спорт залына чогулган аялдар суукка карабай күн сайын аскерлер үчүн жашырынуучу торлорду токушат. Торду жоокерлер танка менен ок атуучу техниканын үстүнө жабат. Ми працюємо з 10 серпня. Почали працювати. Спочатку ми збирали тканину, потім ми її фарбували, потім підготовлювали і почали сітки плести. Потім вже після цього ми почали збирати і допомогу для військових, і теплі речі, і навіть продукти люди зносять. І відправляємо волонтерами їм туди на фронт. Ми працюємо кожен день з 10 і до 6. Так як навіть немає світла, якщо зараз немає світла, ми раніше виходимо. Тому що темно ми не можемо працювати. Людмила ыктыярчылар борборунун куратору. Бул жерде анын жетекчилиги астында ар башка курактагы 20га чакты аял иштейт. Бирок баары эле күнүгө бул жерге келе албайт. Анткени айрымдар негизги жумушунан бошой албайт. Кээси балдарына каралашып, үйүндө иштейт. Кыш келгенден бери карга түспөлдөштүрүп, ак түстөгү торлорду түйүп жатышат. Жаз келсе башка түстөргө өтүшөт. Це універсальна сітка, тому що зима така, тут сніг є, а тут нема. А от ця сітка, вона універсальна. Ребята її використовують і накривають і бліндажі, і для техніки. Ну, на цю сітку тут ось такої плетіння, а зимня, от там дівчатки плетуть, там зовсім друга схема. В літній період ми підбирали так, щоб більше зелені було. В літній період їздили на велосипедах. Зараз уже пішочком. Ми ось що ріжемо, ми заготовляємо, рвемо тканину, другі остальні снують її, обривають ленточки ці, другі ось ріжуть, беруть ножничками, прожирають дірочки і передаємо дівчатам, що в'яжуть сітки. Оце така наша робота. Ми заготовляємо їм заготовки, вони в'яжуть. Да, діти, внуки в нас є. Ми хочемо їм допомогти, щоб жилося їм далі у мирному небі, у дружбі, щоб всі розуміли, що це таке, щоб більш такого не було. Аялдар тордон тышкары жоокерлер үчүн окоп шамдарын жасашат. Айрым ыктыярчылар шамды үйүндө эле жасайт. Анткени көптөп жасоону талап кылбаган жумуш. Потім ми робимо ще окопні свічки для хлопців, щоб вони грілися, щоб їм було світло. Тому що, розумієте, що там немає ні світла, ні тепла. Придумали це не ми, вже у нас в Україні вже їх почали робити. Ми збираємо консервні баночки, теж люди приносять, просто консервні баночки. Беремо картон, у нас картон збираємо і забиваємо, заливаємо парафіном. Парафіном теж люди приносять із дому. Ті, хто може, хто купляє, хто може десь якісь є. Навіть із монастирів огарки свічок привозять теж. Це на волонтерських началах. Люди всі просто хочуть допомоги якусь хоча б зробити, хоч мінімальну. Оця свічка держить 4-5 часов тепла. Во-первых, вона дає тепло, во-вторых, хлопці ставлять сюди і можуть навіть нагріти воду, підігріти обіди, ті самі тушонки. І їм буде тепло і світло.
Демидов айылы 1 айга жакын 2022 жылдын март айы толук бойдон Орусиянын оккупациясында болду. Бирок азырда Киев облусуна мезгил менен ок атылып тургандыктан Демидовдун тургундары абадан чабуул келе жатат деген эскертүүчү сигналдын үнү менен күн кечирип жатышат. Ошентсе да жергиликтүү ыктыярчылар ишин токтоткон жок. Ну, страшно було, дуже страшно, як попід вікнами ходили з автоматами. Ну, сиділи ми в підвалах, не можна було вийти з хати. Вікна забивали, порозбивали, танком навели, ми забиваємо вікна із сином. А вони танком здула і стоять перед нами. О, руки трусяться, ноги трусяться. Пережили. Ракета взорвалася у нас за вікном. В основному пострадав балкон, балкона не було, вікна повилітали повністю. Ну так, що, те, що було в квартирі, все пострадало, було все в стеклі. Ми на кухні чай пили. Ощущення ухватити внучку і винести з квартири. Там і сусіди були, там були багато людей, були сусіди, були з дітьми теж. У нас взагалі був мужчина лежачий, у якого ракове заболівання, і він взагалі лежав там теж. Було багато людей, ховалися. Тому що в нас тут, виходить, траса, по якій все время їздила техніка. Ми все время робили обстріли. Я стою на балконі, можете повернутися, так якраз ліс гарно видно там. Там вертольоти, самоліти літали, скидали бомби. Такий ось русський мір. Освободители пришли нас освобождать от нашего жилья. Демидовдун тургундары сыяктуу эле Украинада иш алып барган көптөгөн ыктыярчы аялдар бар. Алардын бири Олена Блецка, Украина аялдар күзөтүү түйүнүнүн негиздөөчүсү. Бул уюм жалпы Украина боюнча жай тургундарды жана аскер аялдарды өзүн коргоого жана биринчи жардам көрсөтүүгө үйрөтөт. Тобто завдання мережі було підготувати цивільне населення в першу чергу, жінок, вміти діяти в кризових ситуаціях, тому що завдання це вижити в першу чергу, допомогти рідним і близьким. Ну, тому з 2014 року ми розвинулися як мережа по всій Україні. У нас більше 40 тисяч жінок, які пройшли вже спеціальні навчання, які по місцю вже розвивають локальну мережу супротиву, мережу жіночого руху опору. Олена кесиби боюнча адвокат. Бирок 2014-жылы Орусия Донецк жана Луганск облустарынын бир бөлүгүн оккупация кылып алгандан кийин четте карап тура алган эмес. Оленанын жолдошу жана көптөгөн тааныштары аскер адамдары. Андыктан ал дагы аялдарды өзүн коргоого үйрөтүүнү чечкен. Ну, починаємо з базових якихось знань і навичок. Це там медицина, домедична, тактична медицина. Потім у нас є навчання по виживанню в місті під час бойових дій і надзвичайних ситуаціях кризових. Це не тільки війна, а будь-яка кризова ситуація. Бо ми зрозуміли, що от навіть приклад того, що виключення електроенергії, зупинка там водопостачання або ще щось, людина повинна вміти вижити в цих ситуаціях. Самооборона для жінок, ножовий бій, стрілецькі навчання, мінна справа. Також у нас є зараз ряд психологічних всяких заходів, тому що, на жаль, є такі, що потребують якоїсь моральної, психологічної підтримки. Анын айтымында 2022 жылдын 24 февралында толук масштабтагы кол салуу башталгандан кийин ага чейин күзөт тренингдерине катышкандар буга чейинки алган билимин иш жүзүндө колдонушту. В кінці березня, коли вже більш-менш в Київській області було все зрозуміло, мені передзвонила дуже велика кількість жінок і сказали, що ми вдячні і просто на коліна вам дякуємо за те, що ви нам дали такі базові знання, бо саме завдяки ним ми змогли вижити. Щодо військових жінок, яких ми готуємо, звісно, у нас постійний зворотній зв'язок. Мені здається, в тих умовах, які є на сьогодні, так, коли повномасштабне вторгнення, треба мати навики, щоб допомогти у разі такої потреби. Я сподіваюся, що ці навики не знадобляться, але краще їх мати і краще вони будуть до автоматизму.
Өлкө бийлигинин маалыматына ылайык, Украинанын аскердик күчтөрүнүн курамында 60 миңге жакын аял кызмат өтөйт. Ыктыярчылардын айтымында согушта аялдар негизги ролду ойнойт. Курал кармап фронтко барышат же ооруктагыларга жардам берет. Це про і цивільних жінок, які там представляють наші інтереси за кордоном, комунікують з різними міжнародними інституціями, домовляються про масу допомоги, допомагають переміщеним людям, там, які виїжджають. Всі працюють над тим, щоб наша була перемога. Тому роль жінки в Україні дуже серйозна і дуже поважна. То, що я вірю у перемогу наших хлопців, їм треба допомога. А сидіти вдома просто і думати, коли прийде перемога, треба якось допомагати. Так само у нас усі жінки. Вони не думають, що їм тут холодно, що їм тут незручно, що вони тут можуть посидіти з сім'єю, а приходять сюди працювати. Наші хлопці, вони там воюють, а ми воюємо в тилу. Так, якось так. Наша праця та, що їм допомагати. Ми ж не підемо воювати, ми не можемо пойти воювати. Ми жінки, ми воюємо тут. Якось так.